Відомий майстер слова та кадру був неабияк пов'язаний зі спортом. І сам брав участь у різноманітних змаганнях, і як журналіст висвітлював події зі стадіонів Івано-Франківської області на всю Україну. Тому традиція щорічно проводити футбольний турнір пам'яті Ярослава Гречука має підґрунтя. Минуло 5 років, як Ярослава Петровича нема з нами. Але пам'ять про цю людину живе як журналіста, як людину, як любителя спорту. Він був справжнім професіоналом, справжнім другом. Любив спорт, любив журналістику, навчив і виховав в області не одного журналіста. Коли ми в 2013 році навесні вирішили, зініціювали проведення такого турніру, були такі побоювання, були навіть висловлювання, що ви знаєте, яка це довго не потриває, ви проведете один турнір і вам вже снаги до того не стане. Ну, дякувати Богу, дякувати нашим колегам, які активно нас підтримують, які беруть активну участь у турнірі. Турнір набирає обертів, бо, наприклад, вже сьогодні є на одну команду більше, і це тішить, і сподіваємося, що на четвертий турнір ще збільшиться коло учасників. Цього року під час урочистого відкриття турніру згадали журналістів Прикарпаття, які відійшли до вічності. Серед них, крім імені Ярослава Гречука, з'явилось нове – Дмитра Ватаманюка, журналіста, керівника Всеукраїнського об'єднання товариства «Гуцульщина». Гравці команди «Бартка Медіа», що представляє Верховину, Яремче і Надвірну, вийшли на футбольне поле з чорними стрічками. А загалом на спортивній площадці зустрілись 5 команд працівників газет, радіо, телебачення та інтернет-видань Івано-Франківщини. Галицькі Півні, Сила слова, Бартка, Об'єктив та Пресинг. Футболісти провели 10 ігор, кожен тайм по 12 хвилин. За результатами змагань, 3-е місце посіла команда Об'єктив, 2-е місце – Сила слова. І беззаперечним переможцем стала команда Пресинг. Її гравці називають себе ветеранами, але, як виявилось, вік на заваді до перемоги не стоїть. Ми ще маємо запасу такого і молодим, ми даємо можливість, щоб вони навчилися. Брали приклад. Мені було приємно, що ми в фіналі грали проти команди «Сила слова», яка у нас був вибір або 1-е місце, або 3-е. І мій старший син грав за «Свободу слова», а я грав за «Пресинг». І знаєте, що приємно, що все-таки переміг досвід, а молодим є приклад, зірець, брати з кого. Цього разу вже ми маємо 5 команд, тобто турнір набирає популярності. Боротьба стає напруженішою, скажімо так. Це було видно сьогодні на полі, які були емоції. І, власне, це приємно. І я думаю, що турнір буде жити і буде обов'язково має майбутнє. Команда переможців отримала перехідний кубок, а призери – грамоти та медалі від організаторів турніру. Крім того, пам'ятними призами від родини Гречуків відзначений кращий гравець Віталій Зузяк, команда «Бартка Медіа», та кращий воротар Андрій Гаргара, команда «Об'єктив». Родині Ярослава Гречука вручили альбом з фотографіями 2 попередніх турнірів. Я щиро дякую спілці журналістам, всім хлопцям, які не пошкодували свого часу, приїхали вшанувати пам'ять мого чоловіка. Навіть тим журналістам, молодим, які вони зовсім його не знали, знали, що був такий Ярослав Гречук. І вони свого часу, часточку свого здоров'я, можна сказати так, бо вони граючи, забиваючи голи і травмували трохи себе, і хочуть цим вшанувати пам'ять мого чоловіка. Організатори турніру, Івано-Франківська спілка журналістів та родина Ярослава Гречука подякували за підтримку футбольно-спортивному товариству «Спартак», народному депутату Михайлові Довбенку та Старолисецькому сільському голові Анатолію Лущаку. І пообіцяли, що й надалі проводитимуть такі спортивні заходи, бо вони гуртують і єднають колег.